яку готовий надати Захід, поговоримо далі. В нашому ефірі Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Доброго ранку! Пані Юлія, от ви незабаром вирушаєте в Париж, де відбудеться форум з економічної... вирушаєте з Парижу, вибачте, де відбувається форум з економічної стійкості та реконструкції України, які от його головні підсумки для нашої країни? Дякую за запитання. Насправді, в Парижі було, по суті, дві конференції. І обговорювалися два напрямки допомоги Україні. Перша – це оперативна допомога, яка потрібна Україні для відновлення енергетики. І друге – це вже післявоєнне відновлення, бо, відновлення, де буде приймати участь велика кількість французьких підприємців. От саме моя задача була фокус на побудові відповідної комунікації з французьким бізнесом для того, щоб залучити їх інвестувати в економіку України. Якщо казати про підсумки, які є, було підписано ряд дуже важливих угод між, наприклад, Європейським банком реконструкції розвитку і Укренерго на 300 мільйонів євро. По суті, ці кошти підуть на закупівлі трансформаторів, генераторів. Також була підписана угода між Укрзалізницею і французькою стороною. І угода дуже важлива по постачанню мостів. Це те, що стосується логістики. Це що стосується інструментів економічного характеру. Ми підписали, ми готували як Міністерство економіки угоду з IFC для того, щоб запровадити в Україні такий інструмент, як державно-приватне партнерство, для того, щоб показати інвесторам, що у нас можуть бути різні форми взаємодії для відбудови нашої країни. Тому це от основне те, що є на сьогодні. І плюс, звичайно, дуже важливий момент. Ми ставили питання не тільки про допомогу енергетикам в цей момент, але для пошуків інструментів і підходів для того, щоб знизити енергоспоживання і для того, щоб мати можливість більше для балансування системи. І, власне, тому ми дуже вітаємо рішення Європейського Союзу щодо надання нам грантової підтримки для програми заміни старих лампочок на LED-лампочки. Тому що це може видаватися недостатньо серйозним інструментом, але насправді це дає можливість економити в системі від 7 до 10% і балансувати цю систему. Тому «Укренерго» вітає теж це рішення, і ми працюємо для того, щоб розробити відповідну програму. А розкажіть, будь ласка, детальніше про цю програму. Як вона працюватиме і хто в ній буде задіяний? Ми зараз працюємо над тим, щоб вже українцям показати остаточний проєкт. Ми плануємо, що будемо роздавати ці лампочки через відділення «Укрпошти». І кожне домогосподарство там зможе отримати щонайменше 5 LED-лампочок. І це дасть можливість якраз те, що я сказала, зекономити в моменті до 1,5 гігаватт електричної енергії. Я думаю, що ми з деталями програми до кінця місяця обов'язково вийдемо. Нам тільки вчора оголосили про те, що все-таки погодили нам нашу заявку і притримали нашу ідеї щодо зменшення енергоспоживання. Але от головна деталь – розкрити нам, і як можна буде зареєструватися, от як взагалі отримати ці лампочки? Я думаю, що наше технічне завдання для нас, як для уряду, воно полягає в тому, щоб зробити це максимально все дуже просто, щоб людина, яка мала бажання змінити лампочки старі на LED, могла просто прийти до Укрпошти або через Дію залишити заявку, або фізично прийти до Укрпошти, написати, там, залишити відповідні свої реквізити і мати можливість в той же момент отримати лампочки. Тобто наша задача максимально спростити для того, щоб ми максимально швидко змогли змінити велику кількість лампочок по всій країні і дуже швидко отримати дані економії, тому що нам потрібно балансувати систему вже зараз. Пані Юлія, от один із впливів війни та енергокризи на життя українців – це інфляція, ріст цін на товари та послуги. А який от рівень інфляції Мінекономіки прогнозує до кінця року та яких от заходів вживає уряд для її сповільнення?
Інфляція до кінця року, за нашими підрахунками, буде не перевище 30%. Дійсно, тут треба розуміти причини цієї інфляції, і основні причини, вони лежать в причині того, що зменшилася пропозиція, в першу чергу, продуктів, да, тому що є частина окупованої території, є частина, яка вже деокупована, але там знищені виробництва, і відповідно немає можливості дуже швидко відновити це виробництво, отже пропозиція товарів зменшилася. Також суттєвим фактором, я вважаю, найбільшим, це порушення ланцюгів постачання продукції є. І звичайно, що це все накладає додатково, ну, накладається додатковим гривнями на до собівартості продукції. І звичайно, що якщо будуть і надалі у нас перебої з електропостачанням, і підприємці змушені будуть переходити на альтернативні джерела живлення, на дизель-генератори, то це теж може додати до інфляції, звичайно, тому що це теж збільшує вартість товару. Що ми можемо робити? Це сприяти тому, щоб у нас підприємці мали можливість виробляти більшу кількість продукції, якщо так дуже просто сказати. Це значить, що мати можливість доступу до кредитних ресурсів і тих же грантових програм, які ми як уряд пропонуємо задля того, щоб збільшити пропозицію товарів, послуг на ринку. Пані Юлія, от в кінці року ми вже традиційно підбиваємо підсумки або складаємо прогнози от на наступний рік. Яким він буде для України, виходячи з макроекономічних показників? Як ви вважаєте? То, як ми вважаємо, воно закладено в макропрогнозі Міністерства економіки. Ми, насправді, як Міністерство економіки, прогнозуємо, що має бути зростання на рівні 3,2%. Прогноз для інфляції по року в середньому, поки що по нашим розрахункам, буде на рівні 28%, і курс 42,2 по року в середньому. Тому це такі показники, які закладені в макропрогноз і які лягли в основу державного бюджету 2023 року. Тобто, наскільки це от вплине на життя українців, так от простими словами? На життя українців, ви знаєте, відповідь краще за мене, впливає один суттєвий фактор – це війна. І те, що ми з вами обговорювали, і інфляцію, і плани по розвитку на наступний рік, показники – це все залежить від розвитку військових сценаріїв. І, звичайно, що єдине, що може пришвидшити економічне зростання і відновлення, це, звичайно, закінчення війни, це наша перемога. Тому всі сценарії макроекономічні, вони будуються на військових сценаріях. Я думаю, що насправді, якщо ви навіть подивитесь по цифрам, да, економіка України за останні 10 місяців втратила 30%, але якщо ви подивитеся на динаміку, то перша декада була найскладніша. У нас тоді падіння було до 37%, а далі ми поступово почали вирівнюватися, наскільки це можна сказати в умовах повномасштабної війни. Тому наша задача зробити все для того, щоб ті, хто хоче працювати, мали це можливість робити і допомагати нашій армії працювати на економічному фронті і забезпечувати всі необхідні видатки для військовослужбовців, для закупівлі зброї, для того, щоб пришвидшити цю перемогу. Пані Юлія, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Юлія Свириденко, перша віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України.